Скажіть чесно, ви теж помітили, як BYD буквально захоплює світовий ринок? Ще кілька років тому багато хто ставився до китайських електрокарів з обережністю, а сьогодні компанія продає 4,6 мільйона автомобілів за рік і відправляє більше мільйона машин на експорт. І це вже не просто успіх, це справжній автомобільний феномен. І серед усіх моделей один із головних хітів – BYD Yuan Plus, який у Європі ви знаєте як Atto 3. Тільки вдумайтеся, понад 223 тисячі проданих автомобілів за 2025 рік і місце в топі найпопулярніших електромобілів світу. На початку минулого року кросовер отримав друге покоління на китайському ринку, а на початку цього року оновлена модель почала виходити і в інші країни. І, схоже, BYD взагалі не збирається зменшувати темп. Прем'єра нового Yuan Plus, який офіційно вважається моделлю третього покоління, відбулася наприкінці квітня на автосалоні в Пекіні. Кросовер помітно виріс у розмірах, отримав збільшений запас ходу, більш просторий та сучасний салон, а також покращені системи допомоги водієві. Ну і звісно, батареї Blade Battery другого покоління. Компанія робить на них величезну ставку. Швидка зарядка, підвищена безпека та збільшений запас ходу – саме те, що зараз хоче більшість покупців електромобілів. Виробник починає масово впроваджувати її не лише у преміальні машини, тепер батареї з'являються й у масовому сегменті. Все це BYD робить не від хорошого життя. Конкуренція в Китаї зараз просто божевільна. На ринок тиснуть дешевші конкуренти, ціни падають і утриматися на вершині стає дедалі складніше. Але поки що складається відчуття, що бренд чудово розуміє правила цієї гри. Компанія робить ставку не просто на доступний електромобіль, вони створюють машину, яку дійсно хочеться купити. Давайте розбиратися що до чого, бо цей кросовер приготував кілька дуже цікавих сюрпризів. Дизайн новинки залишився впізнаваним, але відчувається, що автомобіль помітно подорослішав і став сучаснішим. Дивишся на передню частину, і відразу впізнається фірмове обличчя дракона. Але тепер лінії м'якші, плавніші, без зайвої агресії. Хромована вставка тут грає не просто декоративну роль, вона візуально поєднує фари, наче розтягуючи автомобіль завширшки. І за рахунок цього він виглядає солідніше і впевненіше на дорозі. Знизу – активна решітка, яка вже натякає. Аеродинаміка тут теж не на останньому місці. Збоку – напівприховані дверні ручки та немов парящий дах. Ну і колеса – 18 або 19 дюймів з новим аеродинамічним дизайном. Ззаду – фірмовий світлодіодний ліхтар із хвилеподібним малюнком. Це вже відома фішка моделі, але найцікавіше – усередині технологій. Для китайського ринку систему автопілота прокачали. Тепер замість D-Pilot 100 стоїть D-Pilot 300 із лідаром над лобовим склом. Що це дає насправді? На трасі система сама допомагає з навігацією та вміє перебудовуватись між смугами. У місті спокійно тягне пробки в режимі старт-стоп, бере на себе парковку, утримання в смузі, адаптивний круїз, екстрене гальмування та контроль сліпих зон. І на завершення – кольори. З'явилися нові двоколірні варіанти з чорним дахом – рожевий, бірюзовий та зелений. Для тих, хто любить спокійніше – білий, сірий та блакитний однотонні варіанти. Нове, третє покоління кросовера помітно виросло. І це не просто трохи більше. Він додав 210 мм завдовжки, 20 завширшки і 60 заввишки. Тепер габарити такі. Довжина 4665 мм, ширина 1895 і висота 1675, а колісна база зросла до 2770 мм. Це плюс 50 мм, порівняно із попередньою версією. Але є й зворотний бік – маса. Автомобіль став важчим приблизно на 200 кг, і тепер його маса – 1880 кг. З кліренсом поки що офіційних даних немає. Для орієнтиру, у минулому поколінні було 175 мм. Зате з техніки додали цікаві речі. Наприклад, доступна як опція адаптивна підвізка, яка дозволяє автомобілю автоматично змінювати жорсткість амортизаторів. І ще один момент, який не хочеться пропустити – система стабілізації при проколі шини на високій швидкості.
Це додатковий рівень безпеки, який допомагає зберегти повний контроль над автомобілем навіть у складних та критичних ситуаціях. Салон тут зробили наче й мінімалістично, але зовсім не порожньо і не нудно. Виробник називається розумний, модний та екологічний салон. Тут встановлене двоспицеве кермо, плавно вигнута центральна консоль та електронний селектор передач, завдяки чому центральна частина салону стала помітно вільніше та візуально легшою. А тепер головний центр уваги – великий 15- і 6-дюймовий екран, і повністю цифрова панель приладів стали чіткішими, а завдяки новому чіпу все працює швидше. Також буде доступний проєкційний екран. У зонах, до яких постійно торкаєшся – м'які матеріали. За рахунок цього інтер'єр став помітно затишніше, ніж раніше. Плюс переробили дефлектори обдування та дверні ручки. Китайські дизайнери, чесно кажучи, дедалі більше вражають підходом до практичності. У переднього пасажира, наприклад, з'явилася невелика поличка. Туди спокійно можна кинути телефон, ключі чи дрібні речі. Так, телефон там же можна і підзарядити через USB. І це ще не все. Під заднім сидінням тепер заховані 2 окремі відсіки для зберігання. Виробник заявляє всього по салону 39 відсіків для речей та дрібниць. Плюс додали підставку для ніг переднього пасажира. За комфортом загалом тут теж не заощадили. Передні сидіння можуть бути з підігрівом та вентиляцією. 16 динаміків аудіосистеми створюють повноцінний звук, є невеликий холодильник, панорамний дах та атмосферне підсвічування салону. І важливий момент безпеки – всі моделі вже в базі отримують 7 подушок безпеки. І найпомітніша зміна – простір. За рахунок збільшеної довжини стало помітно більше місця другого ряду. Багажник теж підріс. Було 434 літри, а тепер заявляють уже 750. А якщо й цього мало, попереду є додатковий відсік під капотом на 180 літрів. Одне з головних оновлень торкнулося техніки автомобіля. Кросовер тепер став задньопривідним. Залежно від версії, електромотор видає 272 або 326 сил. Базова версія розганяється до сотні приблизно за 7 секунд, а потужніша – вже близько 6 секунд. Плюс з'явилася система, яка розумніше розподіляє тягу. Ну і головне, тут стоїть фірмова батарея другого покоління. 2 варіанти – 57,5 та 68,5 кВт-годин. Запас ходу за китайським циклом – 540 чи 630 км відповідно. А якщо порівняти з минулим поколінням, там було 430 та 510 км. Але головний козир тут – швидкість зарядки. За рахунок 800-вольтової архітектури і платформ 3.0 EVO, зарядної станції на 1,5 МВт та акумулятора другого покоління, процес став майже під-стопом. На практиці це виглядає так. З 10 до 70% приблизно за 5 хвилин. До 97% близько 9 хвилин. І навіть у суворий мороз до мінус 30 градусів повна зарядка укладається приблизно в 12 хвилин. І тут важливо уточнити, технологія надшвидкої зарядки вже не обмежується лише китайським ринком. І у потенційних покупців у Європі цілком може виникнути звичне питання. Ну зрозуміло, що в Китаї все швидко розвивається, а в нас це з'явиться ще не скоро. Але насправді ні. Компанія планує за рік розгорнути масштабну мережу за межами Піднебесної – до 6 тисяч надшвидких зарядних станцій із потужністю до 1,5 МВт. І приблизно 3 тисячі станцій із цього числа мають з'явитися саме в Європі. І можна тільки уявити, як це змінить ринок електромобілів, коли зарядка перестане бути довгим очікуванням і стане звичайною швидкою зупинкою. А тепер давайте про найцікавіше – ціни. З 21 травня нове покоління електрокросовера вже доступне для замовлення в Китаї. Ціни стартують від 17 600 і сягають 22 тисяч доларів.
І якщо відверто, BYD вкотре зіграли у своєму стилі, жодних цінових шоків. Попри оновлення та всі покращення, модель подорожчала зовсім символічно – приблизно на $500 у кожній комплектації. Тобто планку компанія фактично залишила на тому ж рівні. Якщо говорити прямо, що найчастіше лякає людей при переході на повністю електричний автомобіль? Зазвичай все крутиться навколо кількох речей. Перше – запас ходу. Друге – зарядка, де і як швидко заряджатися. І третє – простір та комфорт, бо ніхто не хоче жертвувати звичною зручністю. Та й окремий момент – ціна, щоби все це взагалі вписалося в бюджет. І ось тут новий Yuan Plus якраз намагається зняти ці питання з порядку денного. Швидкі зарядки, нормальний запас ходу, комфорт та розумні системи, які беруть частину рутини на себе. На сьогодні це все. Сподіваємося, вам було цікаво. Якщо так, ви знаєте, що робити. Вподобайка, підписка і дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Чекаємо на вас у коментарях. Дуже цікаво дізнатися вашу думку про новинку. Дякуємо за перегляд та скоро зустрінемось.